Вітаю вас! З вами Наталія Руціна. Ви дивитесь програму «Реальний сектор» – огляд найкращих та найуспішніших компаній країни. Цього разу ми поговоримо про енергозберігаючі технології, про сучасне обладнання, яке не тільки дарує комфорт та насолоду від життя, а й допомагає заощаджувати гроші та створювати ідеальну атмосферу у будь-якому приміщенні. Отже, знайомтесь – підприємство «Профік-Юг». Расскажите, пожалуйста, как давно вы работаете в этой сфере? В области вентиляции и кондиционирования наша фирма занимается уже порядка 10 лет. Наши сотрудники имеют большой опыт работы, что позволяет нам реализовывать любые поставленные задачи. Есть гарантийное сервисное обслуживание, после гарантийного мы ведем также сервис. Какие специалисты работают в вашей компании? Инженеры с большим опытом работы. То есть мы не только инженеры по холодильному оборудованию, а также инженеры радиотехники, которые могут решить любую задачу, то есть связанную с автоматизацией, а также если этот вопрос заключается в каком-либо ремонте. Что можно сказать о продукции, которую вы представляете? Каков ее ассортимент? Мы представляем продукцию торговой марки Daikin, являемся официальными дилерами этой марки. Торговое оборудование Daikin имеет широкий выбор как кондиционеров бытовой серии, также оборудование для реализации решений по кондиционированию на больших объектах, как коммерческого назначения, а также дома небольшой площади и большой площади. Daikin в последние годы широко начала производить оборудование для отопления. Также широко развиваться в области солнечного нагрева воды, ну и домов. Почему вы выбрали именно компанию Daikin? Компания Daikin обладает хорошо налаженным сервисом, что позволяет нам короткое время производить гарантийный и послегарантийный ремонт оборудования. Компанія Daikin, продукцію якої до вашої уваги пропонує «Профік-Юг», представляє енергоефективні високоякісні пристрої та системи кондиціювання для комерційних, побутових та промислових приміщень. Модельний ряд продукції ґрунтується на 4 відмінностях Daikin – оптимізовані рішення обігріву повітря-повітря та повітря-вода. Найновітніше безпосереднє кондиціювання повітря у побутових та комерційних приміщеннях. Спеціальні системи для центрального охолодження та опалення з високим рівнем комфорту. Охолодження до середніх та низьких температур у торгівельних приміщеннях. Давайте подробнее поговорим о теплових насосах і сонячних батареях. В чому їх основні преимущества? Сонячні батареї працюють по принципу використання сонячної енергії для нагрева води. Тобто це можуть бути басейни, це можуть бути гаряче водоснабження для квартири. Теплові насоси, производимі компанією Daikin, широко применяються порядка вже 3-4 років в Європі і себе дуже добре зарекомендували. У нас є об'єкти, на які ми ведемо моніторинг, показуємо потребителям, що тепловий насос потребляє количество энергии, а при этом выдает в 4 раза больше тепловой энергии. Быстрая окупаемость таких тепловых насосов происходит на больших домах, где тарификация газа идет по максимальному тарифу. А также в местах коммунально-бытового хозяйства, на котором высокий тариф по газу. Тепловий насос Daikin Eltherma є довговічною енергосистемою, що трансформує невикористану та невідведену енергію зовнішнього повітря у тепло, яке можна використовувати. Компанія Daikin пропонує забезпечення оптимального комфорту за допомогою використання високотемпературних та низькотемпературних систем обігріву. Крім того, пристрій легко встановлюється. Завдяки наявним характеристикам енергоефективності, це ідеальне рішення щодо зменшення споживання енергії та викидів вуглекислого газу. Теплові насоси нового покоління пропонують вирішення проблем як з обігрівом, так і з охолодженням. Вони забезпечують підтримання затишної теплої атмосфери взимку та прохолодної температури влітку. Теплові насоси розглядаються по 3 типам. Це воздух-воздух, воздух-вода і вода-вода. Самый оптимальный вариант использования в наших климатических условиях – это тепловой насос воздух-вода,
потому что у нас мягкий регион и нет сильно холодных глубоких зим. Те 10-15 дней, когда температура опускается ниже 3-5 градусов, эти тепловые насосы хорошо работают. Если использовать тепловые насосы вода-вода, то приходится бурить скважину, либо закладывать зонд под трубу, то есть это не везде возможно это сделать. Весь світ вже визнав переваги цієї технології, адже вони дають нам збереження природних ресурсів та заощадження коштів. У повітрі, яким ми дихаємо, міститься велика кількість таких шкідливих речовин, як алергени, бактерії, віруси та тютюновий дим. Саме тому очисники повітря Daikin, що їх пропонує компанія Profiq, це справжня знахідка для усіх, хто страждає на алергію. Та найкращий вибір для шанувальників справжньої чистоти та здоров'я. Компанія Profiq – це надійність, висока якість обладнання та провідні технології. Які види услуг предоставляє ваша компанія своїм клієнтам? Наша компанія розполагає технічною базою і кваліфікованими спеціалістами, які можуть виконувати проект як проєктно-смітну документацію на високому технічному рівні і в достатньо короткі сроки, так і монтаж, и эксплуатацию, и потом последовательное обслуживание всех этих объектов. Какими видами проектирования вы занимаетесь? Проектированием отопления, вентиляции, кондиционирования. Мы это все выполняем с учетом всех требований на сегодняшний момент. ДБНов, СНИПов. У нас ведутся расчеты. При необходимости, допустим, если приходит заказчик, и у него есть исходные данные там, или технические паспорта, мы можем, не выезжая на объект, ему правильно посчитать и составить смету и спецификацию подобрать. Давайте подробнее поговорим, из чего состоят основные этапы такой работы. Мы выезжаем, делаем замеры при необходимости и рассчитываем по формулам, определяем теплопотери здания, если нужно. Если нужно, допустим, мы проектируем системы приточно-вытяжной вентиляции с рекуперацией, допустим, тепла. Мы проектируем системы отопления, теплоснабжения с применением тепловых насосов. Будущее за тепловыми насосами, солнечными коллекторами. Мы будем использовать энергию Земли, энергию воздуха, энергию Солнца и при этом получать достаточное количество теплоты для обогрева. Участвуют ли специалисты вашей компании в мастер-классах, в образовательных программах, которые проводят фирмы-производители? У нас, когда появляется какая-то дополнительная информация, либо обучение, у нас есть еще ребята, которые в проектной группе, я или вместе с ними езжу, или они сами едут на семинары, на подготовку, на учебу всего современного оборудования, которое выпускает и Daikin, и другие фирмы тоже. Свои у них есть программы расчета, точные. При расчете мы можем подобрать более правильное оборудование для отопления, там, вентиляции, кондиционирования. На сьогоднішній день вже безліч об'єктів в Одесі та області обладнані саме таким устаткуванням – устаткуванням Daikin від компанії Profiq. Адже комфортна атмосфера у будь-яку пору року – це здоров'я вашого організму та гарне самопочуття. З продукцією, яку пропонує компанія Profiq, ви заощаджуєте гроші, отримуєте турботу про здоров'я та ваш комфорт. І маєте гарну, сприятливу атмосферу у будь-яку пору року та за будь-яких умов. А з нашою програмою ви завжди в курсі останніх розробок та досягнень, найновітніших технологій та найкращих компаній України. Ви дивились програму «Реальний сектор». З вами була Наталія Рутіна. Слідкуйте разом з нами за виробничим життям України. А на сьогодні все. Побачимось! Компанія Profiq. Люздорська дорога, 27, будинок 55. Телефон 749-19-29. Довідки на сайті www.profiq.com.ua.